вечора в ефірі Суспільного телевізійний проект «Дебати Миколаїв». Щовівторка ми зустрічаємося у цій студії, щоб обговорити соціально важливі теми, які турбують сьогодні суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – загальне декларування, детінізація доходів чи новий важіль тиску на громадян. Класичний приклад – загальне декларування доходів населення, податкова система США. Декларації зобов'язані подавати майже всі американці, за винятком хіба що безхатченків і деяких інших категорій малозабезпечених громадян. Натомість платники податків мають широкі можливості контролю використання бюджетних коштів і вправі вимагати навіть через суд виконання державою взятих на себе зобов'язань щодо розподілу акумульованого ресурсу. В Україні декілька разів заводили розмову про запровадження системи загального декларування доходів та витрат громадян. У 2012 році цю ідею озвучив тодішній міністр доходів та зборів Олександр Клименко. Наприкінці 2014 року про це говорив і екс-прем'єр Арсеній Яценюк. Але далі слів справа не пішла. І ось навесні поточного року про запровадження в Україні системи загального декларування заговорив радник Данило Гетманцев, новообраного президента України Володимира Зеленського. Тож, чи запрацює в Україні система загального декларування, чи на часі вона? Чи допоможе детінізувати доходи і видатки, чи стане додатковим важелем тиску на громадян? Про це ми говоритимемо сьогодні в нашій студії з нашими спікерами. Я вам їх зараз представляю. Це Олена Герасимчук, голова Миколаївської обласної профспілкової організації Всеукраїнської профспілки працівників малого та середнього бізнесу «Єднання», та Артем Ващеленко, голова Української асоціації центрів підтримки бізнесу. Я чекаю від учасників дебатів, аргументованих заяв та дотримання культури дискусії. Обійдемось без надмірних та шкідливих емоцій. Тільки факти та переконливі аргументи. Конкретне питання, конкретна відповідь. Конкретна відповідь, конкретна ремарка. Шановні учасники, спершу я пропоную вам позначити свої позиції. Правила першого раунду. Ви маєте 3 хвилини на озвучення своєї позиції. Ваш опонент має можливість озвучити свою реакцію на вашу позицію та також отримати реакцію у відповідь. На вашу думку, чи потрібне і можливе на сьогодні запровадження в Україні системи загального декларування доходів громадян? Якщо так, то чому? І якщо ні, то також чому? Пані Олено, будь ласка. Я вважаю, що декларування в Україні потрібне, але чи на часі? Мабуть, ні. Про декларування доходів громадян ми вже чуємо, як ви сказали, вже дуже багато років. Як тільки змінюється влада, так і всі заявляють, потрібно декларувати податки. Але далі, чим ці заяви ми чуємо, справа в Україні не йде. Чому я вважаю, що потрібно подати декларації всім громадянам України, надати всю інформацію про стан своїх доходів? Ми живемо в одній Україні і всі бажаємо, щоб Україна була економічно розвиненою державою. Але, на превеликий жаль, економічний стан настільки поганий, що ми говоримо, Україна в такій кризі, що чи виберемося з цієї кризи. Вибратися з кризи можливо, і до цього тільки влада, яка приходить, вона має вжити певних кроків. Що я вважаю, що чому не можна сьогодні, на цей час, коли у нас тільки пройшла зміна президента, у нас буде зараз зміна, вже ми очікуємо парламента, потім зміна Кабінету міністрів. І дуже б не хотілося, щоб першим гаслом було це те, що маємо почати з декларування. Я боюся, що моя думка, я боюся, що це декларування не було направлено, як і в попередніх закликах, попередніх управлінців держави, що кожна людина, подавши декларацію, має заявити про свої доходи. При тому застосовувалися непрямі методи доходів, контролю. І проти цього ми завжди, як громадський діяч, яка працює з представниками малого та середнього бізнесу, ми завжди виступали проти. Чому? Тому що це є непридатним, я вважаю, коли фіскали мають прийти до тебе додому і запитувати, звідки ля в тебе телевізор, звідки ля в тебе пральна машина і таке інше. Опитувати сусідів, опитувати родичів і самим прораховувати, які людина отримувала доходи і визначати, які податки. Це не є культурою оподаткування. І це ж таки ваша позиція? Моя позиція слідуюча. Я вважаю, що не на часі зараз, при такій зміні, неповнішій зміні влади, не на часі заявляти про декларування. Перше, щоб почати декларування, перше, ми маємо змінити всю систему оподаткування. Ми маємо змінити культуру людей. То розпочавши систему оподаткування, я як фахівець по оподаткуванню, по податковому кодексу, хочу сказати, що ще в 2010 році, коли приймався цей податок,
податковий кодекс, я заявляю про те, що цей податковий кодекс направлений на руйнацію економіки. Для того, щоб коли цей податковий кодекс направлений має такі наміри, то звісно, що він створює умови для тіньової економіки України. А де у нас є доходи, які не податковуються? Це в тіньовому бізнесі. Пані Олено, так треба чи ні, як вважаєте? Ні, не потрібно, тому що перше, чим започаткувати ці декларування, то потрібно зробити перші кроки. Як я кажу, ми маємо зробити реформу в податковій системі, ми маємо змінити систему оподаткування, ми маємо виховувати в людей культуру до оподаткування і не допускати до пресінгу, тому що якщо буде система оподаткування, декларування направлене і система оподаткування направлена на те, щоб тільки виявляти нетрудові доходи у малозабезпечених людей, то це є ганьба. Ми починаємо, маємо починати від мільйонерів. Я за, але не на часі зараз. Має пройти певний термін. Зрозуміло. Йдемо далі. Артем, будь ласка, на вашу думку, чи потрібне і можливо на сьогодні запровадження в Україні системи загального декларування доходів громадян? Якщо так, то чому? Якщо ні, то також чому, будь ласка? Давайте розпочнемо з того, що я хотів би заявити, що ні, зараз це не потрібно. Але ж розпочати я хотів би з статті 67 Конституції України. Стаття 67. Кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Усі громадяни щорічно подають до податкової інспекції за місцем проживання декларації про свій майновий стан та доходи у минулий рік в порядку, встановленому законом. Отже, розпочинали, коли ми з вами дискусію, чи потрібно воно. Так. Слухайте, це вже встановлено Конституцією України. Тому мені здається, що це питання ми маємо винести за межі сьогоднішньої дискусії. Але ж, чи ми готові і чи буде воно працювати? Ще раз, ні, ми не готові. Почнемо з першого. Закон України, який повинен це все врегулювати. Сьогодні ми почули, ну скажімо так, інформацію про те, що такий закон буде. Отже, дискутувати про механізми, про те, як воно буде працювати, теж поки що нема. Моя позиція в тому, що любий закон, любі нормативні документи, що стосуються бізнесу, а взагалі-то ті, які стосуються більшості громадян України, мають пройти громадське обговорення. І якщо проєкту закону нема, отже, давайте будемо рахувати, що наша сьогоднішня дискусія тут в ефірі Суспільного – це початок обговорення взагалі-то цього питання. Отже, що робити? Ну, по-перше, для того, щоб це колись там запрацювало у нас в Україні, перш за все, ну, нам треба сформулювати економічну політику держави взагалі. Це перше. Отже, економічна політика держави, по-перше. Далі. Держава має бути ефективною, люди мають це побачити, повірити в це, і тоді будуть готові до встановлення з державою отаких відвертих відношень. Тобто, ефективна держава, де вже подолано, або, ну, знаєте як, розпочато процес подолання корупції. Це перше. Це те, що гальмує економіку України, це те, що знищує і знищило довіру людей до держави. І саме тому більшість з нас обрали нового президента, з яким ми зв'язуємо наші надії і хочемо, щоб ота система, яка була, була змінена. Наступне – це прозорість і контрольованість бюджетів взагалі. Наші гроші, які ми з вами, як платники податків, тимчасово довіряємо в управління, там, або це органи самоврядування, або це держава, мають бути прозорі. Тоді це ще один фактор довіри. Після цього ми зможемо говорити про те, що от давайте і ми покажемо, що там в кишені у кожного громадянина, і він цю інформацію добровільно передає державі. Зрозуміло, дякую. Можливо, коментар? Пані Олено. Ні, немає. Я повністю згодна, тому що без конкретних змін, я вважаю, що в податковій системі визначення, яким має бути напрямок нашої країни в економічному розвитку, її можна підходити до такої важливої процедури, як декларування. Зрозуміло, дякую. Так. Я хотів би одну маленьку ще ремарку. Добре. На мій погляд, загальне декларування – це результат формування потужного середнього класу. Коли в людини більше, ніж одне джерело доходів. Коли ви отримуєте заробітну плату, ви маєте ще якісь дивіденди, може, з цінних паперів.
ви здаєте щось в оренду, ви отримаєте якесь роялті, ви отримуєте доходи з депозитів, тоді так, у вас маєте ще якусь підроботку, у вас декілька, скажімо так, джерел надходжень, тоді держава, ну, складно все врахувати, тоді просимо вас подати декларацію. Отже, сформований середній клас з потужною, досить потужною економічною системою, після цього загальне декларування. Зрозуміло, дякую. За 2018 рік громадяни України подали майже 529 тисяч податкових декларацій про майновий стан і доходи, задекларувавши загальний дохід у майже 84 мільярди гривень. Це на 26 мільярдів гривень більше, аніж у 2017 році. Як бачимо, мова йде про трохи більше, як півмільйона декларантів. Скажіть, будь ласка, хто на сьогодні в Україні зобов'язаний декларувати своє майно і доходи, і чому саме ці категорії громадян? Артем, будь ласка. Ну, давайте, всі знають, і ми це чули і на телебаченні. Сьогодні обов'язкове декларування стосується, перш за все, державних службовців, працівників суду, депутатів, як осіб, що виконують делеговані повноваження. Але ж це декларування, воно вже декілька років є. Ми бачимо ці декларації. Ми побачили в цих деклараціях якісь там надмірні суми. Ми побачили маєтки, ми побачили майно, яко, пояснити знаходження якого, ну, неможливо. І що? Який був результат? Яка ефективність цього? Ну, ми з вами, як суспільство, це побачили. Да. Яка реакція? Сьогодні у нас в державі нема жодних правових інструментів, які б давали можливість в рамках закону на це реагувати. Зрозуміло. Дякую. І можна я висловлю свою думку? Ваша відповідь. Ще дуже важливим є те, що у нас нема відповідальності за неправдиву подачу інформації. Ми чуємо, декларації подали, да? Коли дуже великі статки доходів показані, що вони отримані на біржах, там десь в ігрових залах. І ми, як народ реагує з посмішкою, але відповідальність ми не чули жодне. Тобто ми почули, як суспільство, ми почули інформацію, що є, але скільки сплатили податки з того, що мають, да, оцього ми не бачимо. А коли люди не бачать результату, то вони також реагують на це так. Що для чого сплачувати податки, я також можу бути в тіні, якщо перші особи держави ведуть себе зовсім по-іншому. Так, і слухайте, от це дуже доречно. Треба, перш за все, починати з декларування вищих посадових осіб, показати, що, як це працює, а після цього вже звертатися до громадян, давайте всі з вами дружно будемо це показувати. Тому, то, що казала пані Олена, сперше це ефективні інструменти реагування на неправомірну інформацію, на оці доходи, які отримані неправовим шляхом. А в нас, ми з вами знаємо, скасовано норми закону, які передбачали саме таку відповідальність. Я зрозуміла. Толя Андрійовна, ви за впровадження системи, як ви бачите її, наприклад, пан Артем озвучив нам, ну, приблизне бачення, да, тої системи, в яких вона має бути умовах запроваджена. Як ваша позиція? Які умови мають бути, коли настане саме час, буде той час її запроваджувати в життя? Ну, ми це вже проговорили. Перше, перед тим, як маємо йти на такий серйозний крок, то маємо підготувати суспільство. Перше, виховувати постійно, це не робота одного дня, виховувати культуру людей до того, що мають сплачувати податки. При цьому, коли цей крок ми ведемо як до тих людей, які про середній клас і нижче, а почати маємо із олігархів, з тої касти людей, яка сьогодні не сплачує податки до держави, вимиваючи ці гроші за кордон. І це їм право, на превеликий жаль, сьогодні дає система податкування. І не жодного на сьогодні високопосадовця, не людини, яка належить до касти олігархів, не притягнули відповідальності, не зобов'язали повернути кошти, не створили умов, не то, що зобов'язали, не створили умов для повернення коштів до держави, щоб ці кошти почали працювати на розвиток.
розвиток економіки. От коли почнуть з себе, тоді вже можна говорити і про народ. Коли народ буде бачити, що система запрацювала, а паралельно повернення коштів і оподаткування цих коштів, але не за нульовими ставками, тоді люди будуть задумувати, що маю я мати сплатити, тому що діти ходять до школи, я йду до лікарні, держава за мене сплачує. Якраз по цьому питанню, чи готове, на вашу думку, українське суспільство до запровадження системи загального декларування на сьогодні, чи можливо, знову ж таки, цей крок спричинить зростання такої соціальної напруги, як ви гадаєте? Я думаю, що люди, я спрацюю з тими людьми, які вважають, що сплачують податки потрібно, і вихолащувати тих, хто сьогодні зловживає тим, що держава не контролює і не сплачує податки. Податки мають сплатити всі. Але не на часі сьогодні, і суспільство буде реагувати, коли, ще раз кажу, коли не будуть сьогодні притягнути до відповідальності ті, хто вимив кошти з України і не повертає їх сюди, не сплативши податки, а будуть обтяжливі норми для тих, хто має невеликі доходи і десь не сплатив. Сьогодні є дуже велика проблема в сільському господарстві. Люди мають свої там корову, там мають, продають молоко, не сплачують вже податки від тих доходів. Якщо їх сьогодні зобов'яжуть, це останнє, що люди там мають. Тобто люди виживають за рахунок свого господарства. Якщо їх сьогодні вкласти податками, то буде зрив в суспільстві. А коли все буде планомірно, коли держава почне працювати зверху вниз, поступово знизи також буде сплачувати податки без яких-то перепон. Але потрібно змінити систему податкування. Розуміло, і через систему люди самі спокійно перейдуть до податкування. Пане Артем, будь ласка, те саме питання. Як ви думаєте, чи може запровадження системи загального декларування спричинити зростання соціальної напруги в суспільстві, як ви гадаєте? Ну, по-перше, давайте скажемо, що сьогодні ті, хто отримує доходи більш ніж з одного джерела, вже заповнюють декларації. Це перше. Ну, моє бачення таке, що більшість громадян, якщо от там раптово це рішення буде прийнято, взагалі проігнорують це. Так. Нема довіри, нема інструментів, тому мені здається, що взагалі проігнорують. Бізнес сьогодні, відповідальний бізнес сьогодні платить податки, і бізнесу, ну, для бізнесу це не страшно. Але ж система взагалі не готова. Слухайте, сьогодні фізичні особи підприємці, коли приходять здавати декларації, так, частково там щось десь воно пішло на електронне, але ж черги, які ми з вами бачимо в податковій, і це тільки для того невеликої кількості людей, що платять податки, що заповнюють і подають декларації. Тобто сьогодні система взагалі не готова обробляти такий великий масив інформації. До цього ми ще теж підійдемо. Я вас почула. Дякую. Дякую. Я також погоджуюся, тому що якщо прорахувати, у нас 30 мільйонів громадян, які мають декларувати свої доходи. 9 мільйонів будемо говорити трохи пізніше, пані Олено, ця тема буде... Хочу сказати, що сьогодні в додаток до того, що сказав пан Артем, 20 мільйонів, якщо ми подамо декларації, чи податкова готова, одночасно опрацювати 20 мільйонів і зобов'язати перерахувати до сплати податків. Але ще є один ризик, про який ми поки що не згадали, ризик виникнення незадоволення. Сьогодні, за даними Мінсоцполітики, у нас 900 тисяч громадян подають інформацію про нульові доходи під час отримання субсидії. Отже, ну, одне діло, знаєте, так, заповнити якусь там анкету в Мінсоцполітики при оформленні субсидій, вже інша відповідальність і інша справа – внести правдиву інформацію до декларації. Так. Тобто, якщо зараз це ввести, може статися так, що частина людей, які поки що отримують субсидію і показують нульові доходи, вони мають буде задекларувати доходи, і таким чином, ну, 10, по оцінкам фахівців, 10-15% отримувачів субсидії будуть цього позбавлені. Це ризик, це в тому числі ризик незадоволення. Зрозуміло, дякую. До цієї кількості ще додайте тих, хто стоїть в центрі зайнятості, більше того, що вони працюють, отримують зарплату в конверті, але стоять в центрі зайнятості, отримують також там допомогу. Ми зараз з вами ще згадаємо людей, які працюють за кордоном. І перший раунд ніколи не закінчимо. Але на часі, час впливу, ми закінчимо перший раунд. Дебати тривають, ми переходимо до другого раунду. Його правила дуже прості. Ви можете поставити по два питання один одному.
Розпочинає Артем. Артем, ваше перше запитання до Олени, будь ласка. Ну, взагалі-то я хотів, ми частково це запитання прозвучало тільки що в першій дискусії. Як ви гадаєте, ви фахівець, який ну, багато років результативно працює з малим та середнім бізнесом, захищаючи інтереси малого бізнесу, в тому числі в податкових органах. Як ви вважаєте, взагалі податкова система сьогодні готова для того, щоб працювати з загальним декларуванням? Відповідально заявляю ні. Дуже коротко, не готова. Я сказала саме в першій частині нашої дискусії, що ми маємо змінити повністю систему оподаткування і довести до реаліїв реформу податкової самої системи. Цього, на жаль, немає в нас в Україні. Ну, я хотів би додати, я згоден з цією відповіддю. І які ще є ризики? Ну, по-перше, та інформація, яка вже була оприлюднена, казала, що фокус буде робитися на діджиталізацію. Так, цифрові технології – це добре, це майбутнє, і до цього треба йти, і Україна поступово ці кроки робить. І в нас взагалі-то немає іншого шляху, як робити стрибок в цьому. Але ж, для того, щоб можна було подавати декларації в електронному вигляді, ну, по-перше, давайте скажемо так, що в нас поки що широкополосного інтернету, який давав би можливість коректно працювати тим платформам, його нема. Цю інфраструктуру, цифрову інфраструктуру ще треба вибудувати. Ми з вами дивились, як розказували нам посадовці, депутати, судді, як вони по декілька днів сиділи перед тією системою, яка мала була відпрацьована, і вони днями не могли заповнити ці електронні форми. Не тому, що вони складні, а тому, що отак повільно ця система працювала. Тобто, треба технічно підготувати державу до діджиталізації. І тоді запрацює і можливість мати загальне декларування електронне. Тоді запрацює і e-governance, електронне управління. Тоді запрацюють і електронні державні сервіси. Тоді буде держава ефективна. Слухайте, за таку ефективну державу люди будуть готові платити. Але я хочу додати, щоб запроваджувати ці нові технології, маємо знайти інвесторів, які мають знайти це дуже великі витрати коштів. І я не хочу повтору, коли нас, помните, 2 роки тому зобов'язували малий і середній бізнес придбати контрольно-касові апарати, щоб нас податківці бачили кожну секунду, що робиться там, які йдуть продажі. І це все було за рахунок кого? За рахунок підприємця. Тому держава має знайти кошти, запровадити, а потім переводити всі на цифрові технології. І тоді всі поступово будуть переходити, будуть, як це гарно. Да. Ну, інструменти для цього є. Це може бути і приватне державне партнерство для таких інфраструктурних мереж. І є приклади в світі, коли це робиться. Про нас далеко не треба ходити. Цей приклад з модемами на лічильники газопостачання. Такий же самий приклад, коли фактично за наші кошти монополіст бажав отримувати інформацію про свої продажі. Але ми, народ, були не згодні, і ми це питання вирішили. Так. Добре. Переходимо до першого питання, Олена, ваше перше питання до Артема, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ми говоримо, що декларування потрібне, і колись воно все-таки відбудеться. Як ви вважаєте, амністія перед започаткуванням системи декларування потрібна чи ні? Декларуємося без амністії і платимо податки, як потрібно? Ну, давайте так. Повертаємося до того, що ми з вами ще не маємо законопроекту. Ми поки що, ну скажімо так, віртуально дискутуємо про те, як мається воно робитися і як воно повинно працювати. Ми з вами казали вже сьогодні, що для того, щоб люди повірили в те, що це працює, да, треба почати з людей, яких там, ми з вами називаємо олігархи, люди, які сформували надмірні статки незаконним шляхом, але ж державі варто ці гроші повернути в систему. І світова практика має як позитивні, так і негативні приклади амністії. І тут, як кажуть, диявол в деталях. Точне регулювання в інструменті амністії. Так, амністія можлива. Але ж як вона запрацює, яким чином протягом амністії
знаєте, зберегти і захистити інтереси платників, які всі ці роки сумлінно платили податки. Кому їх власний бізнес коштував набагато більше, чим людям, які користалися різними інструментами для того, щоб мінімізувати власне оподаткування. І тут ще треба зважити на інші речі. Україна не існує десь там одна собі у Всесвіті. Цілий світ вже дуже багато років має інструменти налогової оптимізації. І першими оптимізаторами були хто? Древні греки. Коли в Афінах ввели 2% налог на продажі, афінські купці почали завозити товари на грецькі острови, що біля Афін, а потім вночі контрабандою вивозити на афінські ринки. Далі, в середні віки, такими, скажімо так, офшорами, да, були Трієст, Венеція, балканське місто Шибенік. Тобто система ухиляння від оподаткування законним шляхом, враховуючи різне оподаткування, різні процедури регуляції на різних територіях, вони існували дуже давно. Я маю закінчити мислі. Так, дякую. Звісно, дякую за додатковий час. Отже, для того і сьогодні Україна є частиною угод, і це низка міжнародних угод, це взагалі велика система, яка націлена на те, щоб зменшити можливості такого легального ухилення від податків. Отже, нам треба враховуватися і ті інструменти, коли ми будемо розробляти регуляцію для того, щоб податкову амністію все ж таки в Україні запровадити. Угу. Почули. Добре, дякую. Ваш коментар, можливо, пані Олена. Я дуже дякую. Ви знаєте, я спілкуюся з бізнесом і просто з громадянами пересічними, то коли стосується обговорення питання амністії, от тут є дуже різне відношення людей. Зовсім недавно, тижні два тому, ми збиралися на чергове засідання громадська рада при Державній фіскальній службі Миколаївської області. І ви знаєте, один з дуже таких платників, серйозних платників податків, він сказав, я проти амністії. Чому я роками сплачу податки в повному обсязі? Мені дуже не вистачає коштів на мій розвиток, і я беру кредити, і я плачу банкам дуже великі відсотки. Чому поряд зі мною ті, хто роками не сплачують, потім будуть мати амністію, як мені працювати далі? Тому тут амністія – це дуже тонке таке місце у цій реформі, і дуже державі має держава дуже тонко підійти до цієї системи. І буквально одна ремарка щодо, ви сказали, податку з продажу. Я вважаю, сьогодні один із напрямків, який має переглянути податковий кодекс і дати можливість запровадження надперехідний період податок з продажу. Америка до цього часу живе на цьому податку з продажу. От там кожна людина якраз сплачує податки в залежності від своїх доходів. Купив телевізор – одні доходи, сплачуєш податок. Купив буханочку хліба – це зовсім інші податки. Але всі платимо через роздрібну торгівлю. І це можна зробити прозоро, і всі одночасно будуть платити гроші. І надійдуть кошти до держави, економіка почне розвиватися, а потім можна запроваджувати декларування. І декларування має бути ще запроваджене тоді, коли люди сюди, ті, хто дуже великі, скажімо, капітали вивели за кордон, вони сюди ведуть кошти, тоді, коли будуть розуміти, що їхні кошти будуть направлені на розвиток України. Зрозуміло. Да. А от амністія – це вже зовсім інше. Зрозуміло. Ваше друге питання до Олени. Пані Олена, зараз ми з вами розуміємо, що фактично самостійно сплачують податки лише підприємці, підприємства, там самозайняті. А більшість людей, які працюють на підприємствах, вони отримують заробітну платню, і в них налоговим агентом фактично є підприємство. І Роботодавець. Так. Фактично, от система загального декларування в тих країнах, де вона працює успішно, це там, де людина сама собі є налоговим агентом. Тобто, ви отримуєте в повному обсязі все, що ви заробили, а потім це ваш вже обов'язок платити податки. Як ви вважаєте, чи маємо ми зробити в Україні саме так?
Я думаю, реально, якщо розглядати всю ситуацію, яка існує в Україні, і започаткувати ці норми, то це нереально. Ви самі сказали, людина для того, щоб вона сама за себе сплачувала податки, перше, їй треба виховати фінансово, щоб вона була, її культуру зовсім іншу має виховати. Це по-перше. Вона має можливість, ви сьогодні розумієте, в селі трактор, людина, як працює на тракторі, вона зможе подати в кінці року декларацію. Нас не вчили зовсім, як вираховувати свої витрати. Те, що заробив, десь вони пішли. Да? І людини ми сьогодні зовсім, 100% держава до цього не готова. Тому якщо є юридична особа, там є бухгалтерія, там ведуться доходи, витрати, це одне. А фізична особа сьогодні до цього не готова. Щодо, говоримо, щодо конвертної заробітної плати, це дуже серйозна проблема. І більше всього декларування мають на це, ну, бажання влади направити на оцей, на оці, цю тіньову заробітну плату. Я хочу сказати, що я була одна із тих, хто працював в команді на зменшення тиску на фонд заробітної плати. І ми змогли свого часу досягти того результату, що у нас 38% на фонд заробітної плати ми скасували, і ми добилися 22%. І розраховували на те, що зарплата буде детінізована. Але не тут-то вийшло. І чому? Неможливо вимагати від роботодавця повної детінізації фонду заробітної плати в той час, коли збідніло населення. Коли приходить найманий працівник і каже, прийду працювати, маємо врахувати, по неофіційній статистиці десь 12 мільйонів людей покинуло країну. І сьогодні кожен підприємець говорить, нема кому працювати, нема кому працювати. І коли в тебе лінія стоїть, виробнича, і на цій лінії випадає 3 фахівця, приходить фахівець, каже, я стану на лінію, але я не хочу працювати офіційно. А, у мене субсидія, або я стою в центрі зайнятості. А коли в тебе застане 20 працівників, просто стануть без роботи, що робить робітник, роботодавець? Він змушений, хоча я знаю, буде реакція, на мене це слово дуже негативна, але змушений для, по відношенню до себе взяти, бо в нього є проблема. І він починає вирішувати, як його, чи сплачувати податки, чи не сплачувати. І вони домовляються. Роботодавець не хоче сплачувати податки, тому що навантаження є. І найманий працівник теж просить, хочу не сплачувати. І є такі домовленості. І ці домовленості для того, щоб вирішити, треба переглянути систему навантаження. Робітник має сам сплачувати свої заробітні плати, подати. Роботодавець нехай і буде податковим агентом, але навантаження на фонд заробітної плати має бути іще зменшеним. Тоді буде відкриті відношення, переведені в прозору зону. Я дякую. Це фактично аргумент про те, що я казав в самому началі, що ми не готові і це не буде зараз працювати. Давайте врахуємо ще один ризик. Окей, ми стали налоговими агентами. Тобто ми будемо з вами платити податок, ну там, раз на рік. Сьогодні як працює система, перш за все, налог на доходи фізичних осіб? Це десь 220 мільярдів гривень взагалі по країні, з них 120 мільярдів – це доходи місцевих бюджетів. Надходження 2 рази на місяць. Аванс і получка, коли підприємство динамічно перераховують в бюджети ці гроші. Якщо людина стає налоговим агентом, вона буде це платити в кінці року або на початку року, в залежності від того, як це буде врегульовано. Тобто, взагалі, система державних фінансів в такому вигляді, вона, ну, дуже швидко, це дуже великий ризик. Його теж треба враховувати, коли ми кажемо, що сьогодні починати загальне декларування при існуючій системі, в тому числі і бюджетів, також це не до часу. Зрозуміло. Дякую. У нас ще одне питання, пані Лано, ваше питання до Артема. Пане Артеме, ми живемо в місті Миколаєві, дуже часто з вами пересікаємося на різних засіданнях в міській раді, на засіданнях в сесійних залах. І ми завжди з вами реагуємо на те, коли починається розмова про те, що навантаження, розглядається питання навантаження на бізнес. Ви пам'ятаєте, ми відстоювали питання щодо зменшення податку на єдиного податку, місцевих податків, податку на землю, оренди землі. І з нами завжди не погоджуються з тим, що це є. І ми говоримо завжди, якщо ви хочете більше надходжень, не тисніть на тих, хто платить податки, а розберіться з тими, хто не платить податки. Як ви вважаєте, які важелі
є чи вони в нашої місцевої влади на те, щоб детінізувати той нелегальний бізнес, який сьогодні є в місті Миколаєві, який сьогодні дуже зашкоджає тим частинам легального бізнесу. Це просто вже неймовірно в очікуванні. Перше завжди, ми з вами підписували меморандум, коли ви питання йшли на вибори. Що, що маємо зробити для того, щоб детінізувати іменно ці потоки? Дякую. Готова відповідати? Ну, перш за все. Кожен рівень самоврядування і державне мають свої, свої зони відповідальності і свої інструменти. Так, у місцеве самоврядування беремо, скажімо, рівень міської ради міста Миколаєва. Є такі інструменти. Перш за все, це рівні умови ведення бізнесу. Тобто це приведення хоча б до, у відповідальність до діючого законодавства – тих регуляторних актів, які є сьогодні на місцевому рівні. Ну, для кого ж, я думаю, що з миколаївців це не є секретом, що в нас різні сьогодні правила для людей, хто наслідує букву закону, і для тих, хто користається, скажімо так, прихильністю влади. Ми з вами бачимо, коли на вулицях Миколаєва вдруг біля стаціонарних об'єктів у нас виникають якісь незрозумілі павільйони. Ми бачимо з вами, коли в нас досі не врегульований ринок зовнішньої реклами. Ми з вами знаємо, що податок на землю в Миколаєві платять половина тих, хто має платити. Ми з вами знаємо, що сама ставка податку на землю і орендних платежів за землю в Миколаєві встановлена некоректно, а спорена судом. Але ж міська рада досі не повернулася до цього. Тобто сьогодні в Миколаєві, які, ну, перш за все, йдуть в міський бюджет, і якими мала би опікуватися міська рада, вони в нас в такому состоянні хаосу. Тобто так, такі інструменти є. Порядок в стягненні місцевих податків і зборів, перш за все, це податок і платежі за орендні платежі за землю. Друге, це нормальні умови для рівноправного ведення бізнесу. Тобто, от це перше, що може місто сьогодні запропонувати для того, щоб більшість підприємців могли працювати законно і не відійти від недобросовісної конкуренції. Час. Ну, ще одне питання, яке є у міської, у місцевого самоврядування, це відносини з монополістами. Водоканал, Обленерго, тобто вистраювати відносини у кожному підприємцю з цими монополістами – це складно, і ми знаємо, як насправді це працює. Але ж є інструменти у місцевого самоврядування, у міської влади для того, щоб працювати з… Взагалі-то водоканал – це міська структура, це комунальне, міське комунальне підприємство. Тобто такі інструменти є, Час. Миколаївська міська рада завершено. Категорично не допрацьовує. Короткий коментар, ремарка. Я з вами згодна, але все-таки я б не хотіла до монополістів повертатися, це дуже така глибока тема. Згодна. А мене, що більше обурює, і підприємці, які легально працюють, сплачують податки, і вони обурені тим, що поряд з ним, як ви сказали, стоять кіоски, або просто стоять і торгують, і демпінгують цінами, і збивають сьогодні роботу тих, хто хоче легально працювати. І він каже, що я буду нелегально працювати, а коло мене 10 стоїть нелегально. Я вважаю, що це в нас в Миколаєві відбувається виключно із того, що влада сама бажає, щоб у нас так було. І не застосовує ті інструменти, які в них є, ті важелі, які в них є. Навести порядок було б тільки бажання. І якщо всі сплачують податки, я впевнена, щоб ще половина тих надходжень, які є до місцевого податку, і ще були б, дійшли б до бюджету. А я б ще зауважив, що можливо, можливо, поки це не доведено правоохоронними органами, з цих незаконних об'єктів ще мають незаконний дохід, який отож має бути легалізований, або навіть взагалі цей інструмент должен піти. Всі в Миколаєві знають, що хтось стоїть нелегально, він все одно комусь платить. Якщо не платить державі, то знаходиться людина, яка приходить, з нього збирає свої податки. Так. Звідки недовіра до держави? Так. А з такою державою, слухайте, ну, то та держава, яка до мене в кишені заглядає, з такою державою відкритого загального декларування працювати не буде. І тоді не хочеться вести бізнес легально? Так. На жаль, маємо те, прикро, що маємо. Дуже прикро. Дякую.
нагадаю, що сьогоднішня тема – система загального декларування, детінізація доходів і наповнення бюджету, чи новий важіль тиску на громадян. У студії Олена Герасимчук та Артем Вашчеленко. Зараз я пропоную вам відповісти на запитання від наших колег, від мене, від редакції. А то глядачам нагадаю, що свої запитання учасникам дебатів ви можете надіслати у Viber чи на сторінку у Facebook, номери яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. Угода про співпрацю Міжнародного валютного фонду та України не передбачає запровадження податкової амністії в нашій державі. Тож, чи не погіршить спроба амністувати капітали або хоча б заява про це відносин Києва і МВФ? І які наслідки це може мати для України? Пані Олена, будь ласка. Я вважаю, що амністія, на сьогодні розглядати амністію, ми проговорили це вже в першій частині, це дуже-дуже така серйозна тема і застосування її має бути державою дуже виважений підхід, буде виважений підхід. Що ми маємо зробити? Що детінізувати тіньові потоки? Завдання номер один. Як я говорила про це, ми маємо починати з високопосадовців, ті, хто мають можливість, доступ до державних активів. І що ми маємо вивести в систему детінізації? Капітал чи активи, які має сьогодні та група людей, яка фактично володіє всією країною. Тому підхід має, ще раз, в цьому поспішати неможливо. Заклики, да, це потрібно, але поступово має бути програма і поступові кроки переходу до цієї системи. Дякую. Артеме, питання, так. Я можу повторити, угода про співпрацю Міжнародного валютного фонду та України не передбачає запровадження податкової амністії в нашій державі, тож чи не погіршить спроба амністувати капітали, аби хоча б заява про це, відносини між Києвом і МВФ, як ви вважаєте? Які наслідки це також можуть бути для України? Так, цей документ – це меморандум, який підписала Україна з Міжнародним валютним фондом на 2018-2020 рік, так. В якому Україна взяла на себе зобов'язання не вводити нових податкових пільг, не проводити амністію, не змінювати базу оподаткування. Чим вплине це, як ви ставите питання, на відносини з Міжнародним валютним фондом? Ну, скажімо так, пряме порушення, так. Але ж, ну, давайте скажемо, це зафіксовано в нашому меморандумі до 2020 року. Давайте будемо об'єктивними. До 2020 року ніяких змін в законодавстві податковому не відбудеться фізично, бо це неможливо. Будь-які зміни до податкового законодавства мають прийматися не менш як за пів року до їх введення. Тобто, для того, щоб якісь будь-то зміни податкові запрацювали з 20-го року, вони мають бути прийняті до кінця 6-го місяця, тобто цього року. Цього не буде. По-перше, це фізично неможливо, ми з вами розуміємо, що сьогодні парламент фактично в стані закриття своєї діяльності, цей парламент не є ефективним, цей парламент за всі за роки своєї роботи жодних корисних напрацювань для стимулювання бізнесу не зробив, тобто очікувати якісь якісні зміни цього не буде. Отже, ризики, що в Україні погіршаться якісь там відносини з МВФ, цього не буде. Якщо ми почнемо працювати над змінами законодавства, над зміною взагалі системи оподаткування, то ми маємо це системно робити вже з новим парламентом, я гадаю, вже з новим урядом, в постійній співпраці і діалозі з бізнесом, тоді можна буде вибудувати такі правила. І з цими правилами вже підписувати нову угоду з МВФ, враховуючи і маючи можливість показати нашим міжнародним партнерам, яким буде фінансовий стан держави, бо МВФ не цікавить конкретні податки. Цікавить фінансова спроможність держави в цілому, яка формується так з податкової бази. А чи пані Олено, ваша відповідь, до речі, ми розпочали
Так, пішли я далі. Я хочу, якщо можна, свою ремарку. Дуже скажу, коротко, що, будь ласка. Дуже коротко. Ви знаєте, мені так, така гаряча тема, і моїм колегам, з ким я працюю, от з малим середнім бізнесом, ви знаєте, що навколо мене я об'єдную дуже багато суб'єктів підприємницької діяльності, працюю малому середньому бізнесу. Ми чути про МВФ не хочемо. І коли чуємо про МВФ, то це наше роздратування. У нас держава багата, у нас держава має свій ресурс робітничий. І якщо говорити, чи потрібні нам ті кредити? Не потрібні. В Україні достатньо, мабуть, має бути свого ресурсу для того, щоб підняти економіку України. І сидіти на тій іглі, на якій всі кажуть, нам кредит, але взамін дайте. Скільки можна давати взамін? Від цього страждає народ. Ті кредити, результати кредитів, які ми отримуємо, ми їх не бачимо. У нас, якби взяли кредити, підняли декілька заводів, то ми бачили, що ці кредити пішли, були використані ефективно. Якщо вони проїдаються, на що вони нам потрібні? То табу на кредити і їхні умови маємо не розглядати, а сісти на своїй країні, зробити перепис населення, зробити інвентаризацію всіх об'єктів, які в нас є, промислові, зробити інвентаризацію земель, знайти, дякую, де ми не отримуємо, дякую, податки, Ірина, за рахунок цих податків підняти економіку. Тобто, чи можливо, фактично, да, от, буквально, от, щоб завершити цю таку гарячу тему, да, відносини з Міжнародним валютним фондом, Міжнародний валютний фонд, він і ці кредити, вони давали можливість стабілізувати взагалі фінансову систему держави в умовах неефективного управління економікою. Сьогодні справа йде про те, що нам треба взагалі змінити ідеологію економічну і фінансову з кредитної на інвестиційну. Тобто наша домашня робота як країни сьогодні сформувати таке регулювання, таку державну економічну політику, яка б сприяла приходу сюди інвестицій, у світі багато свободних грошей. І ці гроші могли би приходити в Україну. Тобто наше завдання – сформувати таку економічну систему, яка б залучала гроші, перш за все, інвестиційні. Інвестиційні гроші, вони дуже швидко змінюють фінансовий стан держави загальний. Ви знаєте, одна теж ремарка. Дякую. Ніколи ми люди сюди не дадуть інвестиції, поки вони не будуть захищені. Я не можу вже давати нікому часу, ми продовжимо. Чи можливо запровадження системи загального декларування і податкової амністії в той час, коли триває податкова реформа? Чи не зашкодять ці два процеси один одному? Дуже коротко, пане Артем. Ну, давайте почнемо з того, що, ну, по-перше, при податкові, коли ще йде податкова реформа, ну, нема про що казати. Так, якщо ми кажемо про те, що в будь-який час ми готові розглядати питання амністії активів, амністії капіталів, перш за все, людина, яка зголоситься показати свої доходи, показати свою власність, вона має бути впевнена, що то, що вона покаже, коли вона сплатить той чи інший податок, після цього її майно, її капітали будуть захищені. Сьогодні в Україні при той системі правосуддя, яка відсутня, фактично сьогодні ми бачимо кількість рейдерських захватів, ми бачимо, що сьогодні відбувається з власністю. Тобто сьогодні навіть те, що вже в правовому полі, не захищено. Що в нас відбувалося останнім часом в банківській сфері. Тобто фактично сьогодні та операція, яка має бути геть безризковою, розміщення вільних грошей на депозиті в банку, є для України, в Україні є ризиковою. Тобто сьогодні казати про те, що давайте ми розпочнемо амністію, а людина, яка людина при здоровому глузді, навіть якщо є бажання легалізуватися, після цього або гроші будуть втрачені, або держава ще раз до цього повернеться. Тобто, перш за все, це ми маємо створити всередині країни інструменти захисту капіталів, приватної власності та інвестицій. Після цього говорити про те, що ось от такі умови. І тоді ми, як держава, хотіли би, щоб ті, хто має якийсь там майно, активи за межами країни або в країні, але вони не декларовані, робіть їх публічними, вони будуть захищені. Зрозуміло, дякую. Пані Олена, ваша відповідь. Ви з самого початку задали зараз питання. Я не можу зрозуміти, про яку реформу ми говоримо податкову.
Перше, податкової реформи немає. Так. Те, що нас податкову реформу назвали, розділили податкову і митницю окремо, а тепер зливаються в той старий спосіб, який було. Крім шаленої витрати коштів на ці реформи, більше нічого немає. Реформи як такої немає. Реформа буде тоді, коли сяде група фахівців і будуть переписувати податковий кодекс. Коли відмінять податок на прибуток, а ведуть податок на виведений капітал, про який ми бачили рік тому, заявляв колишній президент України, то, що потрібно його започаткувати, ввести цей податок, але його не ввели цей податок. Коли ми вже більше 3 років звертаємося до Верховної Ради, малий бізнес збільшить нам об'єми для спрощеної системи податкування, щоб ми працювали, збільшить і податок, але дайте можливість працювати поза тінню. Податок на додану вартість, питання на питанні. Сьогодні рентні платежі, сьогодні питання оренда землі, плата за землю. Сьогодні це все в підвішеному стані. Воно не відповідає реаліям України. Україна недоотримує шалену суму надходжень щомісяця від податків. За річну суму і навіть і мови йти не може. Тому нам і інвестори чи потрібно, в нас своїх коштів достатньо. І тому говорити про те, що амністія під час податкової реформи нема. Говорити сьогодні про амністію абсолютно недоречно. В розвинених країнах, дякую, пані Олено, в розвинених країнах функціонує система породинного оподаткування доходів. В чому її суть? І чи можливо започаткування цієї системи в Україні, пане Артемію? Ну, по-перше, система породинного оподаткування. Крім того, є інструменти, які дозволяють не тільки декларувати і доходи, і сплачувати податки, але ж отримувати від держави по деяким податкам списання, часткову компенсацію. І ці інструменти, так, це інструменти для того, щоб заохочити людей показувати легально свої доходи, надходження з різних джерел. Так, це може бути для родини, коли, скажімо так, родина, двоє батьків, вони працюють, виховують дитину, і фактично один з батьків платить за навчання дитини, інший – ні. Але ж сукупно це витрати родини. Це вже інструменти, які мають працювати. І для того, щоб ота довіра, про яку ми з вами казали в самому початку, між людиною і державою, щоб вона була, такі інструменти мають бути. Чи це там породинне оподаткування, чи це інші інструменти, які дозволяють людині з державою бути в такому фінансовому діалозі. Зрозуміло, дякую, пані Олена. Ви знаєте, я, що стосується породинного цього оподаткування, то я вже навіть не можу згадати, але 8 років це точно. Ми від малого бізнесу звертаємося до Верховної Ради, до наших представників, наших депутатів Верховної Ради, які працюють в регіонах. Започаткуйте, будь ласка, хоч хто-небудь подайте проект закону про внесення змін до податкового кодексу. Не може сьогодні існувати система податкування кожного окремо. Сьогодні сім'я заробляє кошти. У чоловіка один бізнес може бути, у жінки інший, а можуть вдвох вести бізнес. І це абсурдно, коли на чоловіка оформлений магазин, жінка здійснює торгівлю в магазині, а її цього чоловіка штрафують на 411 гривень за те, що жінка не оформлена найманим працівників. До абсурду просто доходить. І дуже було б важливо, коли б оцінювався сімейний бізнес. Тому що сьогодні це є неправильно. Хочу взяти кредит. Кредит має взяти людина одна із сім'ї. І беруть доходи одної особи. Жінка сьогодні менше заробляє, вона позбавлена права взяти кредит. То це є неправильно, тому що чоловік теж може взяти кредит. Але це не на порушення права людини, вважаю. Я зрозуміла. Дякую. На завершення дискусії давайте підіймемо підсумки. Скажіть, будь ласка, як аргументи іншої сторони вплинули на вашу позицію, якщо, звісно, вплинули, і які аргументи іншої сторони ви вважаєте сильними? Так, Артеме, розпочнемо з вас. Ну, перш за все... По хвилині, будь ласка. Добре, перш за все, до чого ми дійшли? Що прозорі відносини між державою та людиною, та мешканцем країни, так, це бажано. І 67 стаття Конституції України нас зобов'язує це робити. Але внутрішнього регулювання, законодавчої бази, прозорої, зрозумілої, прийнятої суспільством, поки що нема. І я погоджуюсь з Оленою Андріївною, коли вона каже, що
перш за все, прозорі, зрозумілі правила для бізнесу, для розвитку економіки. Після цього, я вважаю, ми можемо говорити про, скажімо так, наше бажання бачити фінансовий стан кожної людини і спроможність держави з цією людиною комунікувати, давати йому налогові пільги, породинне оподаткування. Тоді це запрацює. Добре, дякую, пані Олено. Я думаю, що у нас була сьогодні дуже цікава дискусія, і ми більше всього, хоча в нас сьогодні дебати, але у нас ми більше всього погоджувалися. У нас одна думка щодо тої позиції, яка на тему, яку ми сьогодні озвучували. Декларування потрібно, але держава має це зробити виважено. Підхід має бути дуже серйозний і враховувати інтереси як людей, які з великого капіталу, так і людей, які сьогодні знаходяться на більш нижчому рівні, як роботодавця, так і найманого працівника, інтереси як держави, так і громадянина України. Коли ці всі умови будуть збережені, відпрацьовані, і ми сьогодні з паном Артемом представляємо, представлені тут як громадські діячі, і ми одної позиції, що держава все, що вона започаткує, вона має надати нам на обговорення. А ми вже фахівці в цій справі. Ми зберемо людей, ми знаємо, як це робиться. Ми довгі роки, десятиліття ми над цим працюємо. І ми знаємо, як це, вичитавши ту чи іншу норму, як і знаємо, нас стосується у нас на нашому рівні. І ми маємо висловити свою думку, і дуже важливо, щоб наша думка була врахована. Тоді в державі буде все гаразд, і ми будемо жити в багатій, квітучій державі. Дякую. Давайте не забувати, що саме ми, громадяни України, є замовниками отої державної політики, про яку ми сьогодні говорили. Добре, дякуємо. Це були дебати Миколаїв. Дивіться нас наступного вівторка, 19:30. Ми завжди з вами.